Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Подати заяву до Державного реєстру виборців про зміну місця голосування на виборах можна не пізніше, ніж за 5 днів до виборів. Про це розповіла голова окружної виборчої комісії номер 187 Аліна Бризденюк. Також до заяви прикріпляєте ксерокопію паспорта, перша, друга сторінка прописка, і також прикріпляєте документ, який мотивує необхідність зміни вашого місця голосування. Тобто це може бути відрядження, це може бути довідка якась з роботи, це може бути, якщо ви член комісії, посвідчення про те, що є ви членом комісії. Цей перелік не є вичерпний, але ви маєте мотивувати, чому ви змінюєте місце голосування. За словами Аліни Бризденюк, якщо людина прописана далеко від місця голосування, вона може голосувати там, де тимчасово проживає. Потрібно тільки підтвердити це документально. Якщо ця людина проживає тут, то, скоріш за все, вона працює тут. Працює, якщо офіційно працевлаштована, то їй може роботодавець надати довідку про те, що вона тут працює, відповідно проживає, і вона може змінити місце голосування тимчасово. Тобто має бути якийсь документ, який підтверджує те, що ви в день виборів будете знаходитись тут, в цьому місці, і вам необхідно голосувати тут. У вас не буде змоги поїхати в інше місце. Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній завтра вперше відвідає Хмельницький. Про це нам телефоном повідомив секретар Хмельницької єпархії Володимир Марущак. За його словами, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній очолить богослужіння у храмі Всіх святих землі української, що на вулиці Тернопільській, 24, початок о 8 ранку. Завтра в Хмельницькому відбудеться перший великодній ярмарок. Про це повідомила начальник Хмельницького міського управління торгівлі Руслана Сідлецька. Розпочнеться ярмарок о 12-й годині на майданчику біля Хмельницького кінотеатру імені Шевченка. Такого плану, як він запланований цього року, ми його вперше проводимо. В рамках ярмарку заплановано саме ярмаркування, будиночки з тематичною продукцією, виробами. І, звісно, якісь певні заходи, фотозони, майстер-класи. За словами Руслани Сідлецької, у програмі заплановано писанкарство, розпис пряників, лозоплетіння та майстер-класи для дітей. Розважальні програми наразі заплановані на вербну неділю, гаївки, хороводи, потім також вже на сам Великдень. Будуть святкові концертні програми, так само гаївки, співи, такі от саме тематичні. Сьогодні у Хмельницькому з 19-ї години планують тимчасово перекрити рух транспорту на вулицях Проспект Миру, Свободи, Зарічанська та Бандери. Про це повідомив речник управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роман Мартинюк. За його словами, пов'язано це із проведенням пішої ходи «Хресна дорога», яка стартує від храму Христа Царя Всесвіту, що на Проспекті Миру. Учасники ходи планують театралізоване дійство із 14 зупинками, кожна з яких символізує певну подію шляху Ісуса. Обласні змагання з черлідингу відбудуться 13 квітня в Хмельницькому. Ольга Мазур, тренер з черлідингу 29-ї школи, повідомила, участь братимуть 12 команд навчальних закладів обласного центру, де ввели цей спортивний модуль за програмою Junior Z. За її словами, дівчата 29-ї школи готуються до змагань ретельно, бо неодноразово виступали на міжобласних та всеукраїнських змаганнях і були в призерах, тож поступатись не збираються. В черлідингу є правила, обов'язково має бути девіз команди, це називається «чір» і «чан» – це слово або фраза, яка використовується для вербального спілкування з глядачами, вербальне спілкування з глядачами. І, звичайно, є там акробатичні елементи, обов'язково станти, піраміди та чір-стрибки. Готуються до обласних змагань і дівчата Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4. Тренер з черлідингу цього навчального закладу Тетяна Середа каже, новий спортивний модуль популярний не тільки серед старшокласниць. За її словами, тренуватися в групах підтримки виявляють бажання й учні середніх класів. Дівчата дуже полюбляють цей вид спорту, не тільки 9-10 класи, а дуже хочуть займатися 7 класи. Ми приймали участь у майстер-класу у 29-й школі, дуже задоволені. Дуже багато хотіла дівчат, а пішла тільки небольша група підтримки. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!